Доброго дня, дорогі колеги, аудиторія, дорогі спікери і спікерки. Дуже важливий є момент перед тим, як ми розпочнемо нашу розмову. Ви бачите тут крісло, воно порожнє. І, власне, сьогодні такий день порожніх стільців – це правозахисна акція, вшанування людей слова і правозахисту, які загинули, які зникли безвісті, які уполонені і ув'язнені. І в контексті війни з Російською Федерацією, власне, в зв'язку з агресією Російської Федерації, нам є кого вшанувати і подумати про тих, а хто вже не з нами, хто, власне, перебуває віддалено і позбавленої свободи, хто настільки незрозуміло де, що ми можемо молитися ті, хто вірує, і, власне, сподіватися на повернення цієї людини, якщо ви, власне, вірите більше в свою енергетику, ніж будь-якого Бога. Ми будемо сьогодні говорити про поляризацію суспільства, як зняти цей градус поляризації, якщо він є, що робити зараз і що робити, коли території будуть деокуповані. Тому що, на мій погляд, коли йдеться про медіацію, коли йдеться про практики примирення, коли йдеться про практики порозуміння, першим, власне, все одно йде комунікація. Це вміння говорити і слухати людей, і знаходити між всіма спільну мову, особливо, якщо люди по-різному заряджені, особливо, якщо в нас у всіх абсолютно різний досвід проживання війни, абсолютно різний досвід проживання війни нашими близькими. І, власне, кожна з нас людина індивідуальна, і в кожній є свій больовий поріг, поріг стресовий, поріг, власне, того, з чим вона справляється, з чим не справляється. От по це трохи будемо говорити, тому що, на мій погляд, я хочу от першу таку хвилю питання запустити. Наскільки ви взагалі зараз відчуваєте і керуєтесь даними, які зібрані, наприклад? Тобто ваше відчуття і аналітичний бік, чи є, власне, в суспільстві поляризація? І що в даному випадку, ще до деокупації, просто в тому стані, в якому ми зараз живемо, що ми можемо зробити як медіа? Що ми взагалі здатні зробити для того, щоб люди відчули більшу єдність, ніж оцю розрізненість? Ви знаєте, от перед тим, власне, як сюди приїхати, я інколи зазираю в трійку моїх улюблених сміттєвих телеграм-каналів, це моя така прекрасна звичка, і є такий канал Монте-Карло, він називається, або батальйон Монако, я перепрошую, я їх не запам'ятовую, і там от вийшла просто коротка така стаття. Закарпаття під час війни виїхало 300 тисяч людей. А там навіть немає комендантської години. Це дослівно. Я не буду вам переказувати, що я прочитала в коментарях до цього. Тобто, взагалі, все можливо, що можна уявити як хейт-спіч, або навпаки, там, молодці, правильно, тепер здають квартири. Оце все там було. Частина ботів, частина тролів, частина проплачених, але частина людей, які от просто щиро висловлюють своє бачення цієї ситуації. І ви бачите, це просто один момент. Там не написали більше ніяких цифр, ніякої статистики, власне, висновків, крім комендантської години, яка не є висновком, там теж немає. Але воно об'єктивно заряджає людей от на цю максимально ненависничеську дискусію. От я би хотіла знову повернутися до свого питання, чи відчуваєте ви поляризацію, чи знаєте ви про поляризацію? І що ви, власне, думаєте, ми зараз можемо як медіа зробити? Будь-якому, хто хоче першим, будь ласка. Наталя. Добрий вечір, колеги. Я, мабуть, тут через те, що представляю національну мережу гіперлокальних медіа район IN.UA. І ми працюємо дуже незвичний спосіб, я б навіть сказала, екзотичний для українських медіа мережею, і покриваємо
десь повністю області, а десь точково. І зараз наш медіа представлений в 9 областях. І от коли я сюди йшла і готувалася, то думала, що найбільше, певно, буду розповідати про Херсонщину, ну, як такий приклад, коли ми зайшли в деокуповану територію. Але на питання про поляризацію мені згадався такий приклад, коли ми відкрили сайти на Закарпатті, зараз працюємо по всіх районах, центрах нових, і відправили запит в якусь громаду. Навіть не запит, ми прям серію запитів розіслали на якусь таку просту побутову бюджетну тему. І до нас почали дзвонити. В одному, ну, і так, з такою агресією, чому ми взагалі задаємо ці питання, але головне, навіть не чому, а чому ми з Луцька за перевалу їх що запитуємо, яке ми маємо право. І, ну, насправді мені від таких питань стало доволі так муторошно, тому що в людей є якесь таке відчуття окремішності. Можливо, це поодинокі випадки, але от воно є, і воно проявилося щодо нас в такому. Ви за перевалу і задали запитання. Ось, але я би для продовження все-таки комусь би ще передала мікрофон. Так, так, прошу, Марія. Добре, то я тоді продовжую і, власне, можу сказати, що ми багато про це думаємо в тому медіа, яке я створюю з колегами зараз, окрім своєї роботи на телеканалі «Еспресо». От так склалося, що перші більше як півроку війни я стала внутрішньою переселенкою і опинилася у Львові. В першу добу просто телеканал «Еспресо» був перенесений рішенням керівництва у нашу львівську студію, яка видалася нам більш безпечною. А крім того, відомо, що телеканал «Еспресо» знаходиться у підземному приміщенні в житловому будинку, яке стало просто, ну, от на той момент бомбосховищем для людей, які жили в цьому будинку, і просто почали спускатися туди, розміщуватися в студіях, в гримерних. І їм потрібно було місце, ми з поваги до них в той момент прийняли рішення, що ми швидко релокуємося, і в нашій львівській студії будемо виробляти всі наші програми. Я на той момент була на третьому місяці вагітності і, власне, в кінці серпня народила дитину. До останнього дня ефіру, до останнього дня, точніше, вагітності, я працювала в прямому ефірі, і разом з колегами ми вели телемарафон, в якому я працювала там по 5-6 годин, і мені це приносило неймовірну радість, тому що така долученість і перебування от на вістрі усіх подій, коли ти відчуваєш пульс своєї країни, це для мене особисто було надзвичайно важливо, і не знаю, як би я перетривала цей період, якби не працювала. Але коли з'явилася дитина, звісно ж, я вже не могла бути такою активною. Повертатися в Київ, я проконсультувалася з знайомими, які працюють в сфері безпеки. І на той момент, ну, просто от був можливий новий наступ на Київ. Тому для мене було, ну, неможливим на той момент повернутися, у Львові перебувати, обтяжувати свій телеканал. Я також не дуже хотіла. І тому просто от так вибрала, що в Варшаві у мене були родичі, і я туди поїхала разом з новонародженою дитиною, старшою дитиною, якій було 7 років на той момент. Вона пішла там в другий клас, от одразу наступного дня, як ми приїхали у Варшаву. Польську мову я знала, в принципі, для мене це не був такий стресовий переїзд. Коли дитині, я дуже швидко відновила дистанційну роботу на телеканалі, і буквально за декілька місяців разом з колегами з газети «Виборчої», з якими я познайомилася під час виїздів в Варшаву з місією «Еспресо», бо ми шукали такого шелтер-студії на випадок, якщо наша львівська студія не зможе функціонувати через обстріли. Я їздила, зустрічалася з колегами з різних медіа, в тому числі з газети «Виборчої», познайомилася там з небайдужими до української справи людей. В принципі, я думаю, що всі журналісти газети «Виборчої» небайдужі, але ці колеги особливо брали участь у всьому, що стосується України, підтримки з перших днів. І поки я в перші місяці була своєю дитиною, вони от так окремо від мене просто придумали такий проект під назвою «Сестри», який виріс з польсько-українського сестринства з ініціативи Домініки Кульчик, такої от філантропки польської, лідерки, яка профінансувала створення цього медіа. Тоді в ньому з'явилася я і набрала українську редакцію, польська редакція
теж якби досить швидко сформувалася, і разом ми запустили цей проект під назвою «Сестри ЕУ», в якому з українського боку працювали і працюють зараз жінки, тимчасові воєнні мігрантки, які в різних країнах ЄС і передусім в Польщі знаходяться з маленькими дітьми, і польські журналісти, які припинили бути журналістами газети «Виборчі», а стали редакторами «Сестри ЕУ». Спільно ми до сьогоднішнього дня творимо цей портал. Ну і що ми можемо сказати? Ми можемо ділитися своїми історіями, я ще трошки до них потім повернуся, бо я думаю, що це буде теж цікавим, тому що у нас є журналістки з різних точок України, з обстрілюваних міст, тимчасово окупованих територій, з своїми історіями. Це окрема тема, а зараз, якщо говорити ось про цю напругу. Ну так, звісно, ми це відчуваємо, і ми про це пишемо. І от нещодавно, наприклад, зробили таке цікаве інтерв'ю з соціологом НАН Євгеном Головахою, всім відомим. І він розповідав, от якраз нашому медіа, у відповідь на наші питання, бо ми, я ще трошечки теж повернуся до цього, як ми відчуваємо цю напругу між тими, хто виїхав, і тими, хто залишається в Україні. Головаха ділився такими даними, що Інститут соціології цього року в червні проводив опитування з відповідним блоком питань і запитували українців, чи є хтось з близьких людей, хто виїхав за кордон внаслідок російського вторгнення. Ствердно відповіли 31%. Тобто серед українців, які зараз в Україні, розповідав нам Головаха, більше 30% мають родичів за кордоном. Водночас, яким, на думку українців, є рівень конфлікту, напруженості між тими, хто під час війни виїхав за кордон, і тими, хто залишився в Україні? Те, що конфлікту немає, або він не дуже гострий, відповіли 54%. Гострий, дуже гострий конфлікт, я от просто зачитую ці дані з нашої статті, з моєї розмови з Головахою, побачили 23%. Переважна більшість українців вважають, що конфлікт не дуже гострий або його немає. Менше чверті населення фіксують в цьому напрямку певні проблеми. Але от що нас найбільше стурбувало. Питання, з якими групами людей ви готові співпрацювати, взаємодіяти? З українцями, які під час війни виїхали за кордон, готові співпрацювати 30,5%, а не готові 29%. І чесно кажучи, ці 29%, вони мене прибили. 29% моїх співвітчизників не готові зі мною співпрацювати через те, що я з немовлям виїхала за кордон, для того, щоб просто, ну, дитина спокійно там перебула свої там немовлячі місяці і спокійно доростала от ці от свої наймолодші, найменші роки, коли там психіка дитини є такою тендітною, формується, і це так важливо. І, в принципі, ми кожного дня думаємо про повернення, а також я стараюся якомога більше робити для своєї країни там, де я є. Мені здається, що у мене це виходить, але бачимо, що 29% українців ствердно, прям реально вони впевнені, що не готові співпрацювати із такими, як там дівчата в моїй редакції. Для нас це здалося неймовірним просто, і ми почали працювати над цією темою, працюємо над нею до сьогоднішнього дня. Тому що нам от здалося, що надзвичайно важливо говорити про те, що, наприклад, українці... А, ще я забула короткий кейс розказати, якщо дозволите. Дуже короткий, тому що треба, в принципі, проходитися всіма, якщо можна, тому що... Так, звісно. Я просто тоді потім буду менше говорити. Так, з особистого просто досвіду. Приходжу прописати дитину в ЦНАП під час короткого перебування у Києві. І, власне, прописую дитину, їду в Польщу. Я більшість часу знаходжуся в Варшаві, але дитина старша ходить в школу, я прив'язана до своїх дітей, подорожую тільки з ними. Така моя реальність, так? І, власне, приїжджаю в Варшаву, а Дія цю підписку не підтягує. Ну, вона мені з тих чи інших причин потрібна. І Дія пише, йдіть в ЦНАП. В ЦНАП іде моя мама. І каже, перевірте, будь ласка, в чому проблема. А працівниця каже, от хай ваша дочка приходить і розбирається. Мама каже, так вона не може, вона в Польщі. А працівниця ЦНАП каже, а я не в Польщі, я тут, до побачення. І якби закриває двері. Мама йде писати відгук в книзі скарг. Працівниця приходить, плаче і каже, що у неї маленька зарплата і чоловік-інвалід вдома. Мама каже, боже, добре, окей. Але так це і закінчується тим, що проблему ніхто не вирішує. І, власне, це пов'язано з тим, що от... якби хтось виїхав, і це його проблема, а ми тут, і якби і отак. Мені здається, що ця от насправді цей розрив, напруга між тими, хто виїжджав, не виїжджав, його потрібно максимально якби гармонізовувати і говорити про ці речі, які нас об'єднують, про те, скільки донатять українки, які знаходяться за кордоном тимчасово з дітьми, про ті речі, які вони насправді роблять, те, що вони там додали Польщі, зокрема, там 1% ВВП,
тим, що вони працюють, донатять, роблять надзвичайну кількість важливих ініціатив, вибивають допомогу Україні, фокусують на потребах України в зброї, в інвестиціях, говорять про відбудову. Мені здається, що потрібно фокусуватися на цьому і на тому, що після перемоги ці люди, які виїхали і зараз отримують в ЄС надзвичайно важливі освіту, професійний досвід, вони складатимуть унікальні кадри, які знадобляться нам під час відбудови. Перепрошую, що забрала стільки часу. Дякую, Марія. Отаре, будь ласка, потім дякую. Марина теж підключиться і буде говорити до аудиторії із нами. Дякую. Ну, я, власне, думаю, що пані Марина має найбільш предметно що сказати, бо вона ці речі досліджує. Я можу ділитись тільки своїми враженнями і спостереженнями. За моїми спостереженнями поляризації суспільства радше немає. Але очевидно, що різні групи українців за останні 10 років і особливо за останні 2,5 роки проживають і переживають дуже-дуже різні досвіди, які надзвичайно важко узгодити між собою. І маючи ці, ну, і в деяких випадках ці досвіди загалом між собою конфліктують. Найтиповіша річ – це те, що ми постійно чуємо про те, що десь там не відчувається, що йде війна, або люди йдуть, або люди живуть так, ніби немає війни. Та? А от приїжджають люди там з фронту, чи з армії, власне, чи з прифронтових регіонів, і для них шоком є те, що, наприклад, там у Львові, де я живу, чи в Закарпатті, чи в Києві, чи, не знаю, там в найближчому райцентрі люди собі дозволяють жити так, ніби немає війни. Та? А люди, які живуть у Львові чи в Закарпатті і так далі, так само не можуть узгодити свої досвіди з досвідами тих людей, які виїхали за кордон, бо їм здається, що це теж неадекватні, там, неправильні дії. Це не є поляризація, але очевидно, що це є ґрунт для подальших конфліктів, непорозумінь, і це дуже сильно нас ослабить як націю і ослабить нашу спроможність триматися, жити далі, щось будувати, відновлюватися або не зникнути взагалі. Бо ми тут говоримо про повоєнне і про відновлення, але за той час, поки ми говорили, вільна територія України, скоріш за все, скоротилася ще. Як ми знаємо, вона скорочується зараз з кожною хвилиною, тому що Росія наступає успішно. Тому, насправді, мені здається, що роз'єднує людей найбільше пошук винних і риторика постійного звинувачення, яка так само, це була частина, очевидно, такої ніби як патріотичної пропаганди, звинувачення тих, хто не служить в армії, тих, хто там виїхав, тих, хто якось не так поводиться і тому подібне. Ця риторика роз'єднавча. Об'єднавча риторика – це риторика розмови про майбутнє, яке може бути, в тому числі чесна розмова. В моєму розумінні, чесні розмови про майбутнє у нас, в тому числі в медіапросторі, значною мірою табуйовані, тому що неможливо припустити вголос, що кінець війни буде відмінним від цілковитої перемоги з звільненням, знищенням Росії і розпадом Росії. Коли починається про це розмова, тебе зразу звинувачують в тому, що ти за мир на умовах Москви, Кремля і тому подібне. І це, мені здається, надзвичайно небезпечним, бо в момент, коли бойові дії зупиняться, ну, а вони, напевно, рано чи пізно зупиняться, і страшно сказати, але, скоріш за все, вони зупиняться не на тих умовах, або не зовсім на тих умовах, на яких нам би хотілося, запуститься цей нищівний механізм пошуку винних. І це те, чого я найбільше боюся, і чого би я хотів... До уникнення чого мені би найбільше хотілося докладати зараз зусилля. Я абсолютно з тобою погоджуюся. І, власне, як працює агресія, напевно, ви переважна більшість знає, коли ми не можемо дістати найбільшого того, хто винуватий в тому горі, в тому болі і в смертях, ми починаємо, власне, цю агресію скидати на тих, хто є ближче або далі. Це так працює.
І от як ще це працює, Марино, будь ласка, якщо ви нас чуєте, можете теж підключатися, тобто поляризація відчувається, не відчувається, що ви про неї знаєте і що, власне, можуть зробити медіа, на ваш погляд, ми вже почули про те, що потрібно працювати, власне, фактами і намагатися говорити про, скажімо, фінансову спроможність і відсікати ці емоційні ненависницькі пориви. Атар говорить про те, що потрібно говорити чесно про майбутнє, яке нас може тривожити, але може і об'єднати, принаймні в мисленні спільному. І, власне, до Наталії я потім ще повернуся, тому що Наталія дуже була акуратна в мовленні і дала своїм колегам більше говорити. І після Марини, я сподіваюся, Наталя, знаєш, поділиться знову-таки, що ми можемо робити на об'єднання. Марина, прошу, будь ласка. Дякую, колеги. Ви мене чуєте добре? Так. Чудово. Я вас чула весь цей час. Дуже дякую всім за цікаві інсайти. Я, з вашого дозволу, зараз скажу 5 тез про поляризацію. Ґрунтувати їх буду на дослідженнях нашого суспільства, ну і на роботі, яку я веду по своєму фаху. Перша теза. Нам важливо дестигматизувати слово поляризація. Припинити вважати це чимось соромітним і поганим, і боятися собі зізнатись, якщо ми відчуваємо, що вона у нас є. Я спостерігала кілька дуже ілюстративних дискусій в Фейсбуці навколо, наприклад, недавнього дослідження про стан поляризації нашого суспільства. І дискусія поділилась на 2 табори. Перший табір, ну, як ви, Отаре, слушно сказали, хто винний, все пропало. Інший табір – це ви що, нема поляризації, дивіться, все добре. Да? Тобто ось ця поляризація, поняття поляризація, що є або нема, або все пропало, оце перша така хиба, від якої ми маємо позбутися. Тому що поляризація, за коректною науковою дефініцією, це процес. Це не готовий перманентний стан, це процес. Цей процес має різну ступінь глибини. І до недавнього часу думка наукова була така. Є 2 види поляризації. Перша називається ставленнєва. Та, хто англійською гуглить, афектів. Афективна, ставленнєва. Я тебе ненавиджу, ухилян такий-сякий. Це ставленнєва поляризація. Другий вид поляризації. Англійською воно звучить issues-based. Я це довільно перекладаю. Поляризація за певними переконаннями на певні теми. Поляризація за переконаннями буде приклад такий. Перший варіант – полюс. Економічне бронювання – це автоматичне розшарування суспільства на бідних, які воюватимуть, і багатих, які не будуть. Інший полярна думка на цьому полюсі – економічне бронювання – це інструмент збереження цінних кадрів, а відтак, там, щоб коліщати економіки і обертались. Це поляризація за переконаннями. Модерна наука на ґрунтовних дослідженнях побачила, що це дві ланки одного ланцюга, що поляризація починається з афективної, ах ти ж поганий, ах ти ж такий, а потім питання, чи перейде вона в стан поляризації за переконаннями. Тобто, простою мовою, чи хейт перекинеться в дії і рішення. І отут велике питання, хто що легітимізує поляризацію. Простою мовою. Чи не телеграм-канали, да, невідомо які, там невідомо чиї, а чи медіа. Зокрема, медіа з перших там шпальт рейтингів та там списків. Чи ці медіа легітимізують поляризуючі наративи своїми статтями? Я не кажу, що це у нас так є, я кажу, чи. Чи представниці формальних інститутів, зокрема державних, припускаються поляризуючі риторики? Недавна аналітика по виборах в США, ось недавніх, по-моєму, або Atlantic, або Politico опублікували, і що вони виявили серед інших інсайтів сумних? Те, що вибори, ось такий ітог, обумовлений чи значною мірою тим, що склалося так, що поляризуючі наративи чітко вклались в партійні лінії. Тобто демократи і республіканці легітимізували поляризацію своїми програмами. Друга теза.
У нас для нашого національного менталітету характерна суспільна недовіра. Ми не довіряємо чужим, ми довіряємо своїм. Чужі – це ті, кого ми не знаємо, а свої – це з ким ми маємо відносини. Соціологічна група «Рейтинг» за підтримки USAID робила дослідження в 2023 році. І при максимальному показнику соціального капіталу довіри 5 у нас довіра до людей, яких ми не знаємо, вперше бачимо, 2,2 із 5. Що це означає? Це означає, що коли незнайома людина, незнайому людину питає, ну як ти вважаєш, у нас є в суспільстві конфлікти, вірогідніше за все вона отримає відповідь м'якішу, ніж воно насправді є. Тобто важливо розуміти, що доки ми не дестигматизуємо розмову про поляризацію, ми будемо говорити про неї соціально прийнятною мовою і вдавати, що її нема, ну чи там нема от якихось точок напруги. Третя теза, оскільки поляризація – це процес, його можна калібрувати. Тобто ми можемо з ним працювати. Треба знати, що цей процес живить. І от дані наших соціологічних різних синктенків від Центру Разумкова до Інституту соціології НАНУ, до групи «Рейтинг», до там USAID Internews, які проводять дослідження медіаспоживання, всі вони з року в рік показують, що у нас є в суспільстві 6 ознак, за якими країна підпадає під потенційно поляризовано. 6 ознак. Перше – недовіра до влади. Єдиний державний інститут, який має безумовну підтримку українців – це ЗСУ. 90% станом на 2024 рік. Державний апарат як клас йому активно не довіряє 77,4%, уряду 72,5%, суддям 72%, прокуратурі 62,6%. Тобто у нас недовіра до влади – це вкорінена, тягла поведінкова норма. Фрагментована суспільна ідентичність. Відповідно до даних, знов-таки, Центру Разумкова, 95% українців ідентифікують себе як українці. Це круто, це наша об'єднавча штука. А потім починаються цікаві речі. Потім починається дефініція, хто такі українці. І тут у нас йде розвилка. 46% вважає, що українство не залежить від етнічності. Ти поважаєш, ти знаєш історію, ти говориш мовою, ти громадянин, ти робиш низку речей, ти наш. 28% кажуть, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, українці – це етнос. Тобто я ще не дійшла до того, що, шановні колеги, говорили, виїхав, не виїхав, воюєш, не воюєш, і решта нюансних уже речей. Третє – це сприйняття систематичної суспільної несправедливості. Третій чинник, який показує, що поляризація можлива. На сьогоднішній день, за даними моніторингу Інституту соціології НАНУ, 56,3% українців вважають, що справедливість в суспільстві сьогодні не забезпечується, а 42,8% вважають, що їхнє життя залежить від зовнішніх обставин, що в війні абсолютно логічно, бо ми не бачимо зараз майбутнього, але і до вторгнення цей показник був не сильно далеко. І останні три, вони менші за впливом, але все-таки вони присутні. Економічний песимізм, чи буде далі гірше, чи краще, 64,5% українців вважають, що гірше. Політичні страхи. За соціологічними даними групи «Рейтинг», 62% українців вважають, що політичні розбіжності – це лінія розколу в суспільстві у нас номер один. І недовіра до ЗМІ. ЗМІ в нас довіряє 47%, минулого року довіряло 53%. Тобто резюме. Оці 6 проявів різної глибини свідчать про те, що є вірогідність, що суспільство може поляризуватись. Від того, наскільки ці прояви високі, відчутні, відповідно, поляризація буде меншою чи вищою. І дві останні коротенечкі тези. Четверта – ми не єдина поляризована в світі країна. І це не є
поганою рисою. Це є рисою очікуваною як для ситуації, в якій ми є, і для, як для розвиткового етапу, на якому є Україна. Назву вам, колеги, за даними Edelman Trust Barometer, хто ще з нами в таборі високої відносно поляризації: США, Іспанія, Швеція, Франція, Японія, Нідерланди, Велика Британія, Бразилія, Італія, Німеччина. Тобто, ну, поляризація – це такий, ну, це процес. І остання теза, що можна зробити для того, щоб ми, ну, максимально профілактували чи знижували поляризацію, вірогідно, ну, три речі точно треба враховувати. Перше, якщо ви охватна вагома формальна інституція, не вживайте поляризуючих наративів. Тому що ви таким чином їх легітимізуєте, і ви дозволяєте, ви благословляєте поляризуючу поведінку. Друге, про об'єднавчі речі. Наука нам говорить про те, що поляризація ставленнєва, яка починається з ідеологічного конфлікту, не обов'язково переросте в поляризацію за переконанням. Якщо цей конфлікт ніщо не буде підживлювати. Відповідно, якщо ми в суспільстві ведемо, от як колеги говорили, щирі, чесні, дорослі розмови з людьми своєчасно, пояснюємо, що досвіди різні, але це не робить нас не українцями, що кожен на своєму місці максимально намагається робити, що він робить, що він може, тоді ми згладжуємо трошечки це явище. І третє, і від цього якби там нікуди не втечеш, ефективність державних інститутів. Тому що там, де державний інститут неефективний, він підсилює недовіру до себе, а недовіра до державного інституту формує автоматичну гіпердовіру до довіреного кола, до купочки маленької своїх. Але коли довіра така до маленької купочки своїх, то та вся велика натовп людей, то чужі. І тоді у нас виникає відповідні виклики. Десь отак. А дуже дякую, Марино, за такий академічний розлогий виступ. Наталю, от насправді, от навіть послухавши Марину, що можна сказати, от зараз, тут і зараз, що може робити медіа для того, щоб ми не почувалися бодай поляризованими, не боялися поляризації, вже сказала Марина, не боятися, але оцю емоцію не перетворити на дію, на наступний крок, з яким набагато складніше впоратися? Так, Марина дуже вдало по-науковому пояснила, чому була така відповідь на наш запит, що ви за перевалу. І онлайн-консультацію тут і зараз. Дякую, Марина. Так, справді, дякую. І я продовжу те, з чим ми зараз працюємо, і що ми спостерегли у своїй роботі за оці 9 років важкої праці. Як виявилося, наші гіперлокальні сайти читає багато людей. І ми, коли починали цю роботу, то ми собі уявляли, що їх мають читати лише ті люди, які там живуть, ну або звідти походять. Але насправді всі наші сайти, великі і малі, читають всі. От там географія настільки широка, ну, я можу навіть сказати, вся земна куля, але вся земна куля – це буде точково, але от вся Україна, воно так доволі масово. І дуже масове оце перемішування аудиторій сталося справді в 2022 році. Ми в якийсь момент перестали взагалі розуміти, для кого ми працюємо, бо там така каша в географії читачів творилася. І ще був один знаковий момент, який привів мене до думки, яку я зараз кажу. Це відкриття сайту в Херсоні на наступний ранок після звільнення міста. Ми зрозуміли, що крім того, що ми кожен день просто робимо місцеві новини, чи повідомляємо по нашій інфраструктурі загальні новини, важливі знати всім, ми дійшли до висновку, що ми якраз займаємося внутрішньою інтеграцією українців. Бо ми, як українці, які кожен жили у цій своїй маленькій громаді, групці, не дуже-то взагалі між собою були знайомі. І коли ми стали відстежувати, як люди читають наші сайти, то побачили можливість, як можна розповідати
українцям про самих себе через нашу ту саму інфраструктуру, і ми щось таке важливе, цікаве, унікальне, потрібне, непотрібне, але пропонуємо всій нашій аудиторії, яка тільки є в оцих, збирається на 60 сайтах, і люди це читають, їм це цікаво. І ми почали вже не тільки там використовувати це як можливість, ну, дистрибуції контенту по нашому фаховому, а ще стали працювати над підбором тем, які допомагають якраз познайомитися, порозумітися, відчути, як це жити на Миколаївщині, відчути, як це жити на Херсонщині. В нас, знаєте, який один з найпопулярніших текстів за минулий рік вийшов? Про картоплю. Ну, на Волині картоплю обожнюють, і це, от ставиш заголовок картопля, там все, просто вибух буде. Ми написали про те, як волинські фермери доставили насіннєву картоплю Бориславський район, фермеру, який сам розміновує поля. Цю тему навіть «Нью-Йорк Таймс» нас запитував, контакти, як це знайти ту людину. Але це якраз та тема, яка поєднала різні регіони, її почитали всі. Або інша, яку почитали дуже активно на Волині, бо для нас це екзотика, така, ну, прям, мене вразила ця історія, як фермер мобілізований дуже наполегливо відпрошувався в командира з армії на сезон збирання винограду. І для мене це був просто обернений світ, бо я ніколи не могла собі уявити, що збирання винограду в людей – це так само, як на збирання картоплі. Коли всі йдуть і роблять цю роботу, як вона виглядає, і як важливо з армії відпроситися, аби врожай не пропав. І ми цю історію так дуже легенько розповіли, але от вона якраз людей і зацікавила. І ми вже, розуміючи, що людей цікавить, цей побут, їжа, якась там праця на землі, взаємодопомога, якраз стали більше акцентувати, більше шукати таких тем, і вони користуються популярністю. І от ще з такого цікавого напрямку, який ми для себе визначили і працюємо над ним, це якраз тема деколонізації, перейменування міст, але ми намагаємося про ці процеси, навіть не то, що намагаємося, у нас так виходить. Ми маємо більше журналістів там в Луцьку, Львові, в Києві навіть, але менше на півдні. І коли тривають дискусії про перейменування Первомайська, про Южне, про інші міста, ми відправили журналістів, які далекі від тих регіонів, написати репортажі, що там в тих містах відбувається. І це теж багато інсайтів нам дало. Перше, що такий підхід допоміг самим журналістам не відстоювати чиюсь точку зору, перейменовувати чи ні, так чи інакше, а от реально дослідити всіх, вислухати. І ми от такі інформативні і доволі емоційно нейтральні тексти повидавали, що відбулося. Наші регіони базові ці тексти радісно почитали і зробили, ну, те, чого ми всі журналісти добиваємося, переглядів, ми хочемо, щоб нас читали. А от місцеві поводилися двома способами. Ті, хто проти, вони йшли активно сваритися в коментарі. Ну, знову ж таки, ви чужі, що ви тут посміли нам розказувати. А ті, хто підтримують процеси деколонізації, перейменування міст, вулиць, вони активно поширювали ці матеріали, але мовчки. От якось так. Я дякую вам за оцю першу хвилю нашої розмови. Насправді, те, що сказала Марина стосовно того, що по реалізації не треба боятися, але з нею треба працювати, мене дуже напружило в кількох моментах. Це нашої політичної перспективи, використання політичних сил, власне, тем, які поляризують людей. І, в принципі, навіть можна брати нашу дискусію і розуміти, куди сипати цю сіль і перець для того, щоб це просто накручувати. І причому є лінії, оці розлами. І стосовно декомунізації, як сказала Наталя, тобто вони все одно присутні, вони от в принципі є. І стосовно того, хто є яким українцем, українкою, і власне стосовно першого нашого проговорення, хто де знаходиться, який має досвід. І в принципі це все теж можна використовувати, не дозволяти інституціям і людям, які їх очолюють, представляють, вживати лексику, яка, власне, посилює ці розлами. Ми це можемо зробити, ми потроху навчені, наприклад, боротися з антидискримінаційними висловлюваннями або насильницькими висловлюваннями. Але, в принципі, от з цим якраз я бачу більше можливості нашої роботи, як і з'єднувальні матеріали стосовно того, як дорога нам наша земля, насправді.
і як нам відчувати майбутнє. Я перед тим, як власне поставити друге питання, хотіла би звернутися до вас. Можливо, у вас є вже рефлексії на те, що ми зараз обговорили, є питання, давайте 10 хвилин виділимо на це, якщо вони у вас є, звичайно. Можете мені допомогти з мікрофоном? От, будь ласка, тут рука. Ось рука. Ганна Гороженко, вона сидить ліворуч. А, немає мікрофона. Я зрозуміла. А можете наш тоді взяти один? Лише не мій? Я зараз, секунду, я по цей. Ганна Гороженко, я журналіст-міжнародник, дуже багато років працювала. Я хочу сказати, що тут насправді дуже цікава тема. Дуже дякую взагалі за ці перші 10-15 хвилин. Вони насправді дуже такі і емоційні з одного боку, але дуже промовисті. Насправді, якщо подивитися на історію, то нас чекатимуть конфлікти так чи інакше після завершення бойових дій. Так було у Франції після деокупації в Другій світовій війні, тобто в будь-якому разі вони будуть. І якщо ми стоїмо на порозі так званого Версальського миру, ну, по суті, давайте дивитися правді вічі, який нікого не влаштує, то, звісно, такі конфлікти в суспільстві будуть. З іншого боку, як на мене, то тут є цікавий зараз запит суспільства на справедливість. І як ви вважаєте, тому що якщо в війні немає перемоги, є запит на справедливість у людей. Як ви вважаєте, медіа можуть якби реалізувати цей запит? І яким чином? Дякую. Дякую дуже, Анно. Колеги, Отар, повертайся, будь ласка, на сцену. Марія, Наталія, Отар, Марина, хто готовий відповісти на це питання, дайте мені знати. Марина, прошу, будь ласка. Почну відповідь. Я впевнена, що колеги з медіа точно доповнять. Медіа можуть виступити платформою для підсвічування різних досвідів і таким чином їхньої валідації. Тому що поляризацію зменшити тільки через медіа неможливо, тому що не медіа її створюють, або не лише медіа. Але об'єднавче може бути, коли ми бачимо в медіа історії різних людей з їхнім внеском в роботу нашого суспільства, з їхніми там точками зору, переживаннями і так далі. І ми бачимо, що умовна група ми, а отам умовна група вони. І ми так дивимось, а вони вже й не такі погані. Ну, вони інакші, але вони не зовсім, якби, або зовсім не вороги. Тому якраз валідація різних досвідів і контроль – неправильне слово, обачливе ставлення до слів, які ми вживаємо, і як ми категоризуємо. От коли колега ділилася своїм досвідом вимушеної евакуації, то я пригадала низку дискусій в Фейсбуці, яка велася дуже відомими людьми, які ставили знак рівняння між словом «ухилянт» і всіма, хто виїхали за кордон. Просто всіма. А оскільки цей діалог вела дуже відома людина, то у неї авторитет і вага неспівставно більші, ніж просто громадянина. І відповідно ця людина таким чином сприяла поляризації того шмата якби спільноти, яка її читала. Дякую, Марина. Колеги, будь ласка, стосовно справедливості, як ви думаєте, яка тут може бути роль медіа? Можу поділитися своїм мікрофоном, тому що у вас більше немає такої нагоди. Я тут не зовсім про справедливість, але річ, яка от я слухав пані Марину насправді і думав, як же ж ці хронічно поляризовані країни взагалі живуть і не розпадаються, і не впадають в хаос громадянської війни і протистояння. Мені здається, що секрет тут в тому, що при поляризації, тобто ці країни не живуть за принципом «все або нічого».
який насправді супроводжує нас як мінімум з 2004 року. Та? Ющенко або Янукович. Якщо не Ющенко, то смерть. Та? Далі, друга половина. Якщо не Янукович, то смерть. Та? Якщо не... Ну, і мені здається, що цей нищівний ефект цих поділів в суспільстві може бути значно зменшений, якщо дати кожній частині зрозуміти, що їхні цінності не зникають і не перестають бути цінними в той момент, коли інша частина в чомусь бере гору. Та? Наприклад, там, не знаю, на виборах перемогла така партія, але друга партія або всі решта партій і їхні прибічники при цьому не відносяться миттєво на маргінес, їхні цінності не множаться на нуль. Навіть коли ми говоримо про декомунізацію, та, я думаю, що я, при тому, що я сам палкий прибічник декомунізації, але я можу уявити почуття тих людей, для яких цінними є там певні символи, або там певні символи навіть російської культури і так далі, і ситуативна більшість, а вона ситуативна, будьмо щирі, її ще зовсім недавно не було, вирішує всі ці символи прибрати з публічного простору і помножити на нуль. Відповідно, діалог в дусі, вибачте, зараз ваші цінності і символи роблять нам боляче, тому ми відносимо їх на карантин на той час, поки вони роблять нам боляче. Мені здається, така постановка питання значно послабила би цей негативний ефект. І в інших випадках теж можна шукати такий спосіб постановки питання, який би не сигналізував частині людей, що якщо вони програють, то вони зникають. От. Так. Я думаю, що медіа не можуть встановлювати справедливість, тому що справедливість в нашому випадку може настати внаслідок прийняття відповідних рішень головами держав, а також підштовхуванням їх до цього суспільствами, їхніми суспільствами. Те, що можуть робити медіа, це підводити ці суспільства до прийняття відповідних рішень, надаючи їм правдиву, об'єктивну і неупереджену інформацію. Це саме те, чим ми займаємося в Польщі. Це те, що ми виконуємо саме таку роль, виходячи польською, українською, англійською мовами, польському суспільству, ми розказуємо про те, що відбувається в Україні, про злочини росіян, про потреби України для нашої перемоги. А українському суспільству, розказуючи те, що думають про нас в ЄС, запитуючи про це різних лідерів, експертів, до яких ми маємо доступ, перекладаючи це українською, надаючи цю інформацію нашому суспільству з особливою акцентацією на треку початку процесу входження України в ЄС. Дякую, колеги. Я дуже просила б вас у відповідях бути стислішими, щоб ми почули більше насправді запитів людей. Прошу, будь ласка, вас мікрофон. Так, та, дякую. Запитання до пані Марини. Це Артем Захарченко, geocat.ua. Ми трошки спробували теж досліджувати поляризацію, правда, в вимірі контенту в соціальних мережах. Побачили дуже цікаву штуку, коли частина людей, ті, які намагаються, так би мовити, поставити себе понад конфліктом, показати свою якусь розумну позицію, стигматизують тих, хто ведеться на лінії розділення, на якісь, кажуть, що дивіться, вас же розділяють, і при цьому теж ось цю річ висловлюють з таким своєрідним хейтом. Чи це те, про що ви казали, коли говорили, що ми легітимізуємо цю, власне, поляризацію? Дякую, Артеме. Можна сюди передати мікрофончик, допоки Марина буде відповідати. Сюди, будь ласка, була рука тут. Дякую ще раз. Пан напроти мене. Частково, трошечки доповню ще, що оця позиція, а я, значить, над конфліктом, чітко до того моменту, коли ця людина, яка вища, втягнеться в, перепрошую, срач на тему, яка її тригерить, чи його. І вона вже буде не над конфліктом. Тобто це така... У нас є така суспільна риса, вона не унікальна для нас, але ж тема нашої розмови все-таки Україна.
Вона називається, це культурний прояв, називається criticism before appreciation. Да? Критикуємо, а потім, можливо, висловимо якісь, ну, то, що ми цінуємо. Да? Що це означає простою мовою? Що якщо нам дати волю прояву, сказати, ну скажи, що ти, от що ти відчуваєш? Перше, що ми скажемо, що не так, що погано, що треба поміняти, що мене бісить. І це, в принципі, не тільки в умовах повномасштабного вторгнення. Тому це теж важливо враховувати. Та, що, якщо спитати, ну що, як вам ця панельна дискусія? Я бачу, колеги посміхаються трохи, да? Буде відповідь, та нічого нового не почув. А потім, оце, можливо, було добре. Та? От, тому це така особливість там ведення діалогу. Є таке. Додам ще останнє, що справедливість ми теж трактуємо дуже, дуже цікаво. 73% українців вважають, що свобода важливіша за рівність. Це дослідження Лігатек з Центром Разумкова. Тобто ми хочемо справедливості особисто собі. Собі. Та? Але я не впевнений, що мене сильно колихає, ну, типу, метафорично, да? Чи ви маєте таку саму справедливість, як я. Це теж треба враховувати. А, дякую, Марина. Прошу, будь ласка. Я хочу подякувати за те, що зараз почув, за те, що все-таки українці – це ліберальний і вільний народ, а не соціалісти. Дякую. А у мене було таке питання. Було сказано, що якщо закінчення війни не буде сприйматися, буде сприйматися як поразка або неповна перемога, то це може привести або приведе 100% до поляризації конфлікту в суспільстві. Будемо шукати ворога, будемо зводити щоти з ворогом. То я бачу, може, я не бачу двох тільки виходів. Перше, будь-яке закінчення війни, створити уявлення, що це є перемога, і працювати на ці медіа, працювати комусь ще. І друге, якщо це неможливо, то треба, може бути, заздалегідь вже підбирати ворога, на якого можна буде все звалити. І це тепер повинна робити медіа. Дякую. А, дякую. Можна нам повернути вже мікрофончик, тому що ми будемо йти на друге коло обговорення. Колеги, якщо ви хочете відреагувати на останню ремарку, прошу, будь ласка. А не хочете і не хочете брати на себе таке завдання? Я от залюбки відповім. Я думаю, що жодна з відповідей не зовсім коректна, тому що завдання медіа є говорити правду і тверезо розмовляти з суспільством. Ми будемо виходити з цієї ситуації, в якій ми опинимося, і будемо вести чесну розмову про те, як нашій країні, нашому суспільству рухатися далі для того, щоб повноцінно стати членами європейської родини, членами НАТО, як нам в цьому напрямку рухатися. Я думаю, що це завдання відповідальних медіа станом на сьогодні, а також працювати з суспільством. А, дякую, колеги. Я хотіла би зараз, щоб ми проговорили достатньо складну, на мій погляд, тему. Ще в 22-му році я побачила одну з перших прес-конференцій полонених. Це були випускники Донецького, я злапкую це, університету. І це були діти, які вже на той час подорослішали під час окупації. І якщо дивитися зараз на староокуповані території, мені навіть важко говорити тимчасово, тому що це вже триває 11-й рік, дивимося на освіту, дивимося на культуру, яка там панує. І якщо дивитися на російську культуру, вона більш насильницька, наша більш ліберальна. А власне, що відбувається в ДНР, ЛНР і анексованому Криму, Крим більше функціонує за російськими законами, а власне ДНР, ЛНР, зараз вони ще ввели в Конституцію частину Херсонської, Запорізької областей. І вже ми просто розуміємо, що в Маріуполі відбувається освітній теж процес. Власне, як ви думаєте, яке наше буде завдання, як говорити з молоддю, яка провчилася вже повних 10 років на тимчасово окупованих територіях
і, власне, не зовсім усвідомлює, як все це функціонує в нашій країні, відповідно, керується стереотипами, російськими наративами, хтось більш обезпечений, це дуже залежить від родини в даних випадках, але небезпечно бути дуже відвертим, навіть серед своїх дітей і дорослих. І, власне, що от ми тут можемо зробити, якщо припустити, що майбутнє більш світле, ніж ми про це трохи говорили, раптом, власне, все завершиться так, заморозиться так, що ми дуже важко дістанемося до тимчасово окупованих територій, але давайте уявимо, що ми дістанемося. Прошу, будь ласка. Сьогодні дуже складні запитання, бо стосується майбутнього, якого ми не знаємо, і рецептів, на жаль, нема, бо ми дуже варимося в тому, що зараз, і в тому, що було. І слухаючи ваше запитання, я прям згадала 19 лютого 2022 року. Це був потяг Інтерсіті, Київ-Костянтинівка. Я добиралася в Слов'янськ, і навколо мене в куточку, я так при вікні сиділа, їхала молодь. Молодь їхала з Києва в Костянтинівку, наскільки я зрозуміла. Я навіть не зразу здогадалася, що вони їдуть на окуповану територію. І я навіть от зрозуміла, звідки вони, коли провела їхню розмову колезі Валерію Гармашу, до якого я їхала в Слов'янськ, бо вони говорили про те, хто де працює, хто чим займається. І одна дівчина розказувала про свій досвід роботи в магазині, здається, побутової техніки, де постійно кидають на зарплату, і вона теж вже очікує, що її теж кинуть на зарплату. І вони були такі всі гарно вдягнуті, гарно говорили, але в цій мові проскочило слово «республіка». І я, ну, будучи далеко від цього контексту, не здогадалася, що вони з ЛНР чи з ДНР, прости господи. Мені про це розповів Гармаш, каже, так вони ж додому їхали, а в Київ просто погуляти, скуплятися. І, знаєте, я оці роки постійно думаю про ту молодь, вони ж поїхали, залишились, очевидно, там. І постійно думаю, як клалась їхня доля, чи ті хлопці пішли зараз проти нас зі зброєю. Що сталося з тою дівчиною, яка в тому магазині продає? Це питання мене постійно мучить, а оце усвідомлення, скільки зараз тої молоді виросло і росте далі, і що відбувається з нашими дітьми, воно складне. Ми, напевно, не дам відповіді на ваше запитання, але розкажу, як багато ми висвітлюємо таких новин на нашій херсонській мережі, зокрема, сайті «Генічеськ», який росіяни призначили обласним центром Херсонщини, про те, як відбувається освітній процес і ідеологічний вишкіл. Ми прямо сьогодні, готуючись, я перечитувала всі ці новини про юнармію. От зараз, знаєте, що роблять з дітьми, які на Херсонщині? Їх збирають на таборування в Крим. Юнармія. Їх вишколюють, навчають, мілітаризують і, очевидно, будуть або прикриватися, коли потрібно, або посилати зі зброєю до нас. І, що показово, в цих таборах нема росіян. В таборах в Криму вишколюють українців. І з цього дуже, на жаль, боляче. І це, між іншим, цілком умисна і продумана дія. Так, і я хотіла наголосити на тому, що таких новин в нашому полі зору дуже багато. Ми вже от 2 роки постійно відстежуємо, що відбувається з освітою, як звозять книжки, як спалюють українські книжки, що відбувається з культурою, які вони свята проводять, публічні, наприклад, в місті або в школі, або в клубі. Це просто навіть не можна осягнути, що це насправді. Це настільки якесь таке комічне, драматичне, але от люди в цьому живуть, в цьому ростуть. Дякую. Отара, будь ласка. Дякую. Ну, знаєте, коли стається питання, як нам говорити з, як нам говорити з мешканцями звільнених територій, окупованих територій, тими, хто виїхав, тими, хто повернувся і так далі, завжди є дуже велика небезпека, по-перше, забути, що говорити з – це не тільки ми говоримо. Говорити з – це ми говоримо і вони говорять. І тому перше питання – а що ми хочемо їм сказати?
Та? Друге питання, а що ми хочемо від них почути? Насправді, ну, кріпацтво скасували в 1861 році, і люди загалом, ну, окрім обмежень воєнного часу, та вони, очевидно, є, люди загалом самі вирішують, що де їм жити. Я припускаю, що за найкращого завершення війни, якщо всі території нам повернуться, частина мешканців окупованих територій, які полюбили Росію, захочуть жити в Росії, і, ну, очевидно, ніхто їм не має заважати. Якщо, ну, ті люди, які захочуть жити в Україні, нам треба продумати, як ми пояснюємо їм себе, тобто Україну про європейську, про західну і так далі, щоб зруйнувати частково або оскаржити ті наративи, які вони слухали весь цей час, та, від Росії, російських медіа і все таке. Але також треба їх спитати, а як вони хочуть жити. Не треба геть їх десуб'єктивізувати і позбавляти їх права мати, наприклад, свої судження щодо того, як має бути облаштоване їхнє життя, їхня територія, їхні там, не знаю, ну, будь-що. Тобто мені здається, що треба думати, власне, про діалог, треба думати про можливість, скажімо так, включати їх в своє суспільство, можливо, подекуди десь ідучи на якісь компроміси, але це не значить, що до них треба ставитись як до об'єктів, а не суб'єктів. Потрібно зрозуміти, в першу чергу, чого хочуть вони, тому що вони теж Україна. Це не розмова України з мешканцями звільнених територій, це розмова всередині України з частиною українців, які з власної волі або не з власної волі якийсь час перебували в окупації. От і все. Прошу, Наталю. Я дуже коротко просто хотіла б після Отара підкреслити, що якраз, можливо, наша роль в тому і є зробити цю свою роботу, відстежити, що відбувається, і самим розуміти, в яких умовах росли ці люди, формувалися, що впливало, в який спосіб, що таке та юнармія, врешті-решт. І як бачимо приклад Криму, про який ми всі дружно перестали писати, залишилися буквально одиниці медіа, Крим пропав з нашого поля зору на багато років. Знаєте, до чого це призвело? От простий приклад, розмова з хлопцем в Луцьку, який займається будівництвом. Звичайна людина, яка щось має ремесло. І він мені видав таке, а що там, хіба в Криму погано? У мене там знайомого бабуся живе, і нічого. Я кажу, як нічого? А порушення прав людини? А що зробили з кримськими татарами? А що зробили з українцями? Які там репресії? Та ну, такого там нема. І, знаєте, для мене ця розмова була, ну, знову ж таки, дуже болюча. А по-друге, я зрозуміла, що ми не зробили ту свою роботу, ми не розповіли своїй аудиторії, оцьому Васі з Луцька, там, ще комусь, про те, що ж насправді відбувається на окупованих територіях, і в них складається ілюзія, що там все добре. Все добре, і не треба туди лізти, відповідь. Треба туди лізти, і якщо це зараз все отак стихне, ну, то всім буде добре от в тих межах. І такі думки є. І мені здається, ми не допрацьовуємо, коли не дорозповідаємо. І мені здається, з'явився ще дуже небезпечний мислівірус в нашому медійному середовищі про те, що вже, може, не варто про ті окуповані території писати і так надриватися. Аудиторію ми втрачаємо, люди роз'їжджаються, для кого ми працюємо, питань багато. А мені здається, що ми не маємо права припинити робити цю роботу і маємо розповідати тій аудиторії, яка в нас є, яка тут, яка не тут, неважливо. Але ми маємо продовжувати розповідати, що відбувається, щоб в нас не з'явилися оці домисли, що все добре. А, дякую дуже, Марія, прошу. Я б хотіла трошки на іншому закцентувати, бо ми насправді, як медіа, працюємо з тими проблемами, які ідентифікуємо навколо себе в найближчому, якби в нашому цьому баблі, в якому ми існуємо. І це реалії українців в ЄС. І тому у нас є цілий освітній проєкт, який присвячений тим проблемам, з якими стикаються діти, які зараз вчаться з обстрілюваних районів, з
тимчасово окупованих територій, які тимчасово вчаться в різних країнах ЄС, зокрема в Польщі. І от ми піднімаємо питання, як батьки мають реагувати на те, коли дитині, наприклад, забороняють говорити українською мовою під час перерв. Ми говоримо про те, хто працює з дітьми з цих обстрілюваних міст, які приїжджають і йдуть до школи з ПТСР. Чи є у них відповідна психологічна допомога? Ми говоримо про те, хто власне працює з тими дітками, які тільки прибули і ще не володіють в достатній мірі мовою, чи забезпечуються їхні права, чи є у них міжкультурні асистенти в тих класах, де вони навчаються. І вважаємо, що це, власне, є нашим завданням ідентифікувати проблеми і бути такими watchdog-ами з їхнього вирішення і лобіювання, власне, якнайшвидшої відповіді на ці виклики, з якими стикаються ці діти або студенти. І думаю, що так само це працює в випадку інших медіа. Дякую. Дякую. Це якраз от робота стосовно того, щоб ідентичність не була порушена. Те, що, власне, відбувається на тимчасово окупованих територіях, вони якраз скеровані на те, що ця ідентичність, вона розхитується. А Марина, прошу, будь ласка, вас до слова. Я хотіла прокоментувати дуже вузький аспект цієї теми, зокрема, от дуже такий влучний приклад, болісний навела колега про хлопця в Луцьку, який вважає, що там от на окупованих територіях все добре, бо бабуся там нормально живе. Є ще така риса, особливість нашого суспільства, яка ще тягнеться з Радянського Союзу, називається вона патерналізм. За даними на 2023 рік, 75-73% українців вважають, що вони не зможуть прожити без підтримки держави, а 40% вважають, що держава прямо має забезпечувати їм добробут. Відповідно, коли люди чують вкиди або там якісь там, знаєте, байки про те, що от там, значить, тамтешня, перепрошую, республіка, вона щось дає, то це чіпляє в оці от патерналістські риси і починає формуватися отаке от ставлення. До чого мій коментар? Що в медіа, коли ми даємо платформу людям, яких слухають, важливо, щоб ці люди говорили про важливість кожен на своєму місці, скільки можеш, самозарадності, да? Не сидіти, не чекати, щоб тобі зверху впало. Да? Тому що якщо ми не виліземо з оцієї патерналістської липкої трясини, то, як ото, знаєте, були при Союзі Радянському такі стрічки липкі, мух ловити. Оце ми от так прилипли до цього патерналізму, і наша задача – відклеїтись від нього. І тоді, що республіка дала подачку, це не буде ні для кого вау-ефектом. Да? Тобто це дуже, я знаю, що це дуже вузькоспеціалізований, вузький коментар, але це така трошечки як грань проблематики, за яку чіпляються ті, хто розказує наративи, як там добре. Дуже дякую, Марино. А я хотіла би, колеги, щоб ми зараз подумали всі разом над достатньо коротким такими заключними словами стосовно того, що ми зрештою, от ми вже проговорили один пласт, інший пласт, навіть виходили ширше. Що ми взагалі, як медіа, кожен, от, відчуваючи свою відповідальність, своє медіа, своє завдання, що ми, власне, можемо робити для того, щоб об'єднувати суспільство, до того, щоб зменшити поляризацію і, власне, сприяти здоровій реінтеграції. А допоки ви думаєте, колеги, якщо є питання, ми можемо зараз, власне, взяти 2-3 і перейти потім до заключного такого обмірковування всієї нашої теми. Хтось хоче щось запитати? Прошу, Максим. Максим Дядик, меценат премії. Скажіть, будь ласка, коли там трошки з самий початок повернусь, коли ми вимірюємо, задаємо таке питання людям, чи довіряєте ви ЗМІ? Що ми хочемо почути? Я от сам про себе думав, запитав б такі питання, що я маю відповісти на нього. Я просто не знаю, що на нього відповісти. Якому медіа? Про що саме воно кажуть? Ну і чи не здається, що високий рівень до медіа ми будемо спостерігати в тоталітарних країнах, де інше відповісти просто неможливо? Ну от ви і відповіли самі на поставлене вами питання. Якому медіа? Так?
про що саме ми говоримо, чи ми говоримо, що ми ідентифікуємо як медіа. Власне, якщо ми сформулюємо всі ці запитання, то ми зможемо отримати відповідь, яким медіа ми довіряємо, так? Чи маємо ми такий білий список, чи не працюємо ми, не йдемо там в ідентифікацію Фейсбуку як медіа, або окремих блогерів, які, наприклад, не мають відповідної компетенції для того, щоб працювати в інформаційній сфері, зокрема під час війни, або, можливо, мають сумнівну репутацію. Так, всі ці питання потрібно роз'яснювати, і тому, до речі, така важлива робота медіа в напрямку протидії пропаганді і дезінформації. Це завжди користується меншими рейтингами, ніж інші матеріали. Так, ці матеріали зазвичай не потрапляють там в топ-50 матеріалів на сайті або в медіа за тиждень, місяць, але їх важливо робити для того, щоб підтримувати чистоту медійну. Власне, я теж себе постійно втішаю думкою, що колишній високий рівень довіри до медіа – це недиференційована довіра, яку ми ще значною мірою успадкували від радянських часів, коли, ну, там, типа, в газеті пишуть, значить, правда. А теперішній, власне, з 2014 року почалося це падіння, і останнім часом, після 2022 року, теж знову почалось падіння, і це абсолютно не відповідає, не корелює з рівнем українських медіа. Рівень українських медіа зріс і зростає. Журналістика стає кращою, а довіра стає меншою. І я це сприймаю як побічний ефект зростання рівня медіаграмотності в суспільстві, бо нам вдалося за ті всі роки докричатися до людей, що не треба всім вірити. А тепер нам треба почати вчити людей хоч комусь та й вірити. Я, як завжди, з прикладом. Є такий журналістський стандарт – оперативність, один з базових. І ми з ним дуже часто не справляємося, бо довго колупаємося з перевіркою інформації, правда чи неправда, всіх опитати, дзвонити, всі вже повідомили. І тут нарешті виглядає, ніби район проснувся і дали. І одного разу один читач дав мені на це фідбек, який нарешті заспокоїв цю мою тривожність через неоперативність, чи як це назвати. Він каже: ну, я завжди міряю так. Якщо це вже дав район, ну, точно правда. Круто. Колеги, в кого ще є питання? Питань ніби немає. Давайте тоді виходити на фіналочку. І розпочну я, власне, напевно, з Отара. Отар, прошу, будь ласка, сподіваюся, що ти трохи думав, поки говорив над питанням, котре я поставила. Що, зрештою, нам робити для того, щоб цієї поляризації стало менше, або люди її сприймали як природній процес, але не посилювали її? Що ми можемо робити для здоровішої реінтеграції? І що ми, власне, можемо робити для цього діалогу, щоб людина не провалювалася в прірву, не ненавиділа трохи інших за нею людей, а, власне, ми всі більш-менш мали нагоду функціонувати як здорове, хоча і повоєнне, або під час війни суспільство. Не працює, так? Давай я передам свій. Для медіа актуальне питання не що робити з людьми, а що робити для людей. Тому що медіа служать людям. Тому, коли ми говоримо про реінтеграцію, то реінтеграція – це відкриті двері. Тобто відкривати двері для людей, давати їм можливість включатися назад або включатися туди, де їх ще не було. Відкривати двері для людей в дискусію, де їхні голоси не було чути, або їх не запрошували до цієї дискусії, або їх ні про що не питали. Спробуйте уявити собі кількість категорій людей в нашій країні, яких медіа ніколи ні про що не питають, які не мають можливості висловити свою думку, тому що в них немає можливості голосно крикнути, скажімо так. Ось відкриті двері для цих людей, для всіх, власне, для того, щоб обмінюватися думками і шукати своє місце в спільному майбутньому, в тій картинці, до якої ми всі разом йдемо.
Ти відчуваєш в нас потенціал і сміливість для оцих відкритих дверей? У нас немає вибору, тому що інакше ми не зможемо. У нас лишається все менше, і відповідно нам треба старатися все більше. Наталю, прошу. Я буду ілюструвати те, що сказав Отар, прикладом, як завжди. І маю таке. Наша редакція спільно з колегами з міста Гадяч ініціювали національний збір на пам'ятник Олені Пчілці в Гадячі. Ну, здавалось би, така класна ідея, але ж не просто так того пам'ятника в Гадячі досі нема. 175 років від дня народження Олени Пчілки пройшло, а пам'ятника в її рідному місті нема. І ми з колегами об'єдналися і довго готувалися до цього, говорили між собою, як ми ж будемо з людьми говорити, які зараз зосереджені лише на зборах для армії. Перший інсайт, який прийшов, це те, що ми десь самі одного разу, чи не одного разу, але спільними зусиллями переконали, що наша боротьба має вимір лише оцей збройний, а все інше таке неважливе. І мені здається, саме тоді, коли всі інші рухи, дії на боротьбу, стійкість, відновлення, зусилля різні, вони були якісь нівельовані. Якщо ти не причетний до Збройних сил України хоч якось, ну, то ти вже не так і важиш в тій державі. І коли ми вийшли до людей з оцим, давайте скинемось Олені Пчілці на пам'ятник, до Колі. Чому в нас досі нема пам'ятника в рідному місті? Що почалося? Так само. А чому не на армію? А чи це на часі? А, ну, ми ж про це нічого не знаємо. А чого в Гадячі? А чого? Дуже багато чому. І ми кожного разу шукаємо відповіді на ці питання, чому для себе, для людей і так далі. Але я все одно бачу в цьому процесі великий позитив. Бо якраз щось таке спільне, національне, ініційоване знизу, локальне, Луцьк, там, Гадяч, для нас, для цих маленьких спільнот Олена Пчілка багато важить. І для нації зверху вона багато важить. О, це тема, над якою ми можемо попрацювати разом, об'єднатися, подумати, поміркувати, чи не можемо ми знайти в кишені тих 50 гривень і на армію, і на Олену Пчілку, але зробити якийсь такий жест, який буде для майбутніх поколінь. І мені здається, що ця праця нас, як медіа, вона вже виходить трішки за рамки саме медіа, це вже більше якась така робота в ширшому плані за суспільством, але коли ми говоримо, що ми це робимо для майбутнього, і, мабуть, Олені Пчілці все одно, але нашому поколінню вже раз випало і Росію розвалити, і ідентичність зберегти, державу відбудувати, то значить ще всім пам'ятники нам, важливим людям, поставити. І це ми робимо вже не тільки для себе, а для наших дітей, для нашого майбутнього. І ті українці, які прийдуть після нас, вони будуть мати за що подякувати. Ну і так, на завершення, в процесі пошуку аргументів, що все ж таки треба збирати на той пам'ятник, поставити його попри всі загрози, виявилося, що українці, в принципі, так діяли завжди. Пам'ятник Котляревському в Полтаві, хто поставив? Громада. Збирали серед людей тим самим спільним коштом 11 тисяч карбованців, наздавали не більше селяни Полтавської губернії. Їздила відкривати вся українська інтелігенція в цих двох вагонах. Це все з Полтави, зі збору на пам'ятник важливому для нас письменнику. І мені здається, що Пчілка, мабуть, в тому зборі була активно залучена, але я ще це питання до кінця не дослідила, може, хто знає, розкажіть. Так от, ми якось інтуїтивно діємо ті найбільш критичні моменти дуже схожі. Хоча ми на той момент, як там починали, ми не знали, що не так думали про те, що пам'ятник свого часу письменники громадськість поставила, письменнику, який був до них, тепер наша черга це зробити. І потім будуть оцінювати нашу роботу журналістську по тому, як ми діяли свій час під час війни. Дякую дуже. Це взагалі цікава історія про те, що можна заглиблюватися в свою власну історію для того, щоб віднаходити оці об'єднуючі інструменти, які наші попередники і попередниці вже використовували, а ми теж наново це відкриваємо для себе, навіть в таких умовах небезпеки, як зараз. Марія, прошу.
Обіцяла розповісти вам історії. Ці журналістки, редакторки, які протягом цього року докладали свою енергію в сестри, це Олена з Маріуполя, в квартирі якої немає стіни, і вона, напевно, туди вже ніколи не повернеться разом з дитиною, живе в шелтері в польській провінції. Олена з Миколаєва, яка працювала на Суспільне Миколаїв телеведучою, а в Варшаві, коли ми її знайшли, запропонували роботу, працювала охоронницею на будівництві. Тетяна з Миколаєва, яка теж працювала на Суспільне Миколаїв, а приїхала в шелтер в Ольштині з новонародженою дитиною, і вже в цьому шелтері дізналася, що її чоловік загинув, боронячи Україну на Херсонщині. Аня з Києва, яка в перші місяці війни працювала на гарячій лінії координаційного центру при посольстві України в Польщі, приймала дзвінки, серед яких, зокрема, були дзвінки батьків зґвалтованих російськими військовими дітей. Те, що ми на сьогоднішній день робимо, це говоримо про наші проблеми і потреби. Але це проблема усього суспільства. І коли ми говоримо про те, що потрібно Україні для перемоги, це насправді те, що потрібно нам самим для того, щоб повернутися додому. Оце і є насправді найкраще, що ми можемо сьогодні робити, це працювати для себе самих. Дуже дякую, Марія, і за відвертість, і за достатньо такий особистісний підхід, який підхоплюють, власне, всі ваші коліжанки задля того, щоб повернутися додому на рідну землю. А прошу, Марина, будь ласка. Так, я оскільки не працюю в медіа, я додам зі свого фаху такий, ну, якби, інсайтик. В суспільстві, де нема довіри до інститутів, а є довіра до людей, як це не дивно прозвучить в медіа, величезна вага довіри лежить на журналістах і журналістках як особистостях. Одна справа, що ми пишемо, показуємо, озвучуємо, та, якщо ми аудіальне медіа, це безумовно важливо. Не менш важливо, а часто більш важливо, коли відомі журналістки, журналісти, редактори, редакторки ідуть в соцмережі і говорять як люди. І часто наша волелюбність може грати з нами злий жарт, коли це ж моя приватна сторінка, я що хочу, те роблю. І на папері дійсно так. Але якщо пам'ятати, що ми суспільство, яке творить собі кумирів, тобто ми поки що ще шукаємо кумирів, а не лідерів. І от Отара, ви слушно сказали, приклад навели, що Ющенко або смерть, Янукович або смерть, так? Тобто або-або. От, тому от не подобається мені це слово самоцензура. Тобто аналізуємо, що ми говоримо. Чи так важливо сказати оцю поляризуючу штуку, щоб вона запала в голови людей, для яких діяч чи діячка є авторитетом. Тобто медіа – це не тільки медіа як інституція, це ще окремо відомі її представники в своїх нібито приватних, але публічних працях. А дуже дякую, Марина. Зрештою, ми завершуємо нашу розмову. І, в принципі, спиратися нам всім залишається на людей і на слова. Словами обережно, з людьми обережно, от відкриваємо двері і намагаємося слухати всіх, але насправді все одно треба робити другу хвилю цього слухання, бо відкриті двері спочатку заходять найнагліші. А потім вже починається, власне, приход інших людей, і не треба забувати, власне, про всіх, якщо ми всі хочемо слухати. І як слухати. Дуже вдячна вам за цю розмову. Дякую аудиторії, дякую премії імені Георгія Гонгадзе. Власне, якщо дивитися на цей порожній стілець і подивитися на всю нашу історію і загибелі журналістів, Георгій загибнув за справедливість і за правду. І, власне, ми можемо уявити, що зараз в цій залі він теж знаходиться разом з нами, посідаючи це місце. Дякую вам дуже. Завтра буде продовжувати роботу премія. Про це, насправді, детальніше ви можете прочитати на сторінках всіх причетних. Це, власне, і сторінка премії Георгія Гонгадзе, і всіх, власне, медійних ресурсів, які підтримують наші медіадні. Спасибі і до завтра. Дякую дуже вам.